Реальність схожа на фантастику. Розумні комп'ютери з пригодницьких романів та фільмів про майбутнє непомітно стають частиною нашого життя. Технології розвиваються так стрімко, що в знаменитому Стенфордському університеті навіть вирішили створити лабораторію штучного інтелекту. Вона має стати основним центром для досліджень і координувати роботу інших учених по всьому світу. Наш журналіст Дмитро Ановченко познайомився з її засновниками і розібрався, чого чекати у найближчому майбутньому. Що раніше дивувало, тепер стає буденним і звичним. Ось у Парижі машина асистує хірургам. Добре, хоч людської подоби роботу не надали, щоб не лякати пацієнтів. Ось у тій же Франції роботів закупили для будинків для літніх людей. Виявилося, старенькі охочіше роблять зарядку, якщо поруч машина. Ось в Японії, де дорого тримати вдома тварин, вчені пропонують собаку електронну. Господарю вона радіє, на чужих гавкає неголосно, щоб сусідів не дратувати. Та все це машини, які запрограмовані на стандартні дії і не здатні мислити. Інша річ, коли роботів з'єднують із системою штучного інтелекту. Приміром, в Оксфорді представили механічну художницю. Малює машина, погодьтеся, непогано, і навіть зробила свій автопортрет, анфас із потилиці. За найближчі 10 років усе ще більше зміниться, якщо вже з'явилася можливість об'єднувати тіло робота і штучний інтелект. Скласти ці дві частини – і отримуєш вибухонебезпечну суміш. Чому вибухонебезпечну? На цю тему знято безліч фільмів, та найкраще написав американський фантаст Айзек Азімов. Він першим став шукати відповіді. Які закони мають бути в основі? Як зробити, щоб розумна машина не повстала проти людини? Сучасні вчені теж про це думати почали. З нуля створити нові правила взаємодії зі штучним інтелектом. Умовно кажучи, всерйоз написати 5 законів, такі як у Айзека Азімова, і мають тут, у Стенфордському університеті, не зібрали найкращу не тільки в Америці, а й в усьому світі. Команду, що до дрібниць знається на ситуації і на проблемі. Розробити правила й директиви – неймовірно амбітне завдання. Ми не можемо нікому нав'язувати, що робити. Але водночас зобов'язані створити загальні настанови. Зокрема, і для приватних компаній. Знаєте, як їх критикують? Професор Атей – економіст світового рівня, і, здавалося б, штучний інтелект – не її сфера, але Сьюзен запросили долучитися до команди, оскільки вона досліджує, а як навчити машину прораховувати ймовірності. У світі стільки проблем, ти щоразу замислюєшся, а що було б, якби в цій ситуації вчинили інакше, зробили щось, чого ще не робили раніше, і поки комп'ютери ще не здатні це спрогнозувати. А що машини вже вміють? Дивимося в Стенфордській лабораторії робототехніки. Саме тут зрощують механічне тіло і віртуальний інтелект. З перших успіхів ось цей малюк. Здаємтеся, Джек-робот. Його навмисно зробили не схожим на людину і кумедним. Кожен предмет навколо Джек запам'ятовує і дає порядковий номер. Усі ці квадратики, які ви бачите, це він людей виявив. І всіх вас уже запам'ятав, але нам мало, щоб він лише розпізнавав картинки. Джека вчать ще й передбачати поведінку людей. Розробники розраховують, що ця модель згодом заполонить вулиці, супермаркети, аеропорти. Робот чудово маневрує між людьми, розглядає їх та шукає закономірності. Приміром, старий чоловік, який повільно йде, підозру нього не викличе, а от малюк, який опинився на вулиці сам, без батьків, або тип, що залишив сумку, з якої стирчать дроти, привід для занепокоєння. Штучний інтелект настільки цікавить Міністерство внутрішньої безпеки Сполучених Штатів, що силовики тут, у Силиконовій долині, створили свою дослідницьку лабораторію. Одне з завдань – навчити комп'ютер перевіряти ручний багаж авіапасажирів. І не просто сканувати предмети, а розуміти, що безпечно, а що ні. Як ми зрозуміємо, що машина не подумає, що ваш фен у багажі – це пістолет? Якщо вона помилково зніме тривогу, це ще більше затримає пасажирів, їхні сумки почнуть відкривати. І нам важливо, аби система сама вміла відокремлювати справжню загрозу від повсякденних дрібних речей.
Вчені зі Стенфорда довели до ладу ще одну розробку, за яку будь-який суперагент віддав би все. Цей ангар – дослідницька лабораторія. Тут навчають штучний інтелект керувати машиною. І не просто виконувати команди водія чи орієнтуватися в потоці, це і Тесла вже робить. Комп'ютер має контролювати авто на складних поворотах і прораховувати наперед можливість аварії. Машини з автоматикою вже частина нашого життя, але поки що за кермом обов'язково людина. І ось це Рубікон – момент, коли машина поїде сама. Та поки існує 99 або 99,9% імовірності, що все буде добре, комп'ютеру все одно не дозволять кермувати самому. А от як отримати ці 100% надійності? Стенфордські тести ці 100% часто вже дають на випробуваннях. Передати комп'ютеру керування авто, перекласти на нього побут і віддати контроль за здоров'ям. Розробки у Стенфорді настільки вражаючі, що розумієш, ще максимум 10 років і все це буде. От тільки науковці старої школи занепокоєні. Та ж професор Чернігівська, відео якої в соцмережах набирають мільйони переглядів, каже, штучний інтелект небезпечний. Як ми знаємо про це, якщо, не дай Бог, ця штука дійсно получит самосознание, рефлексию. Это что это значит? Это значит, что у нее будут собственные планы, да, собственные мотивы, собственный план жизни на этой планете, и мы в него не входим. Я переказую ті слова керівникам Стенфордської лабораторії штучного інтелекту, найкращим фахівцям у світі. Варто сказати, що одна з директорів, Фей-Фей Лі, на хвилиночку для Гугла штучний інтелект створювала. Мене запевняють, побоювання Чернігівської марні. Скажу вам, ми дуже далекі від цього моменту. Технології набагато недосконаліші, ніж журналісти хотіли б вірити. Я не про вас кажу, звичайно ж. Розробки штучного інтелекту, який був би зовсім як людський, здійснюються. Але якщо хочете мою особисту думку, я поки що не хвилювався б щодо розуму в машини. Принаймні, найближчі 50, а то й 100 років. Хто буде правий? Навіть найкращі вчені поки що можуть дати лише прогнози. Та якщо штучний інтелект всупереч цим розрахункам все ж отримає свідомість, своїм творцям він точно про це не скаже. Зі Стенфордського університету в Каліфорнії, США, Дмитро Анопченко і Сергій Дубінін. Американське бюро телеканалу «Інтер».